Доброго дня, я Олексій Золотарьов, директор і засновник підприємства «Київський годинниковий завод». Підприємство працює в місті Києві з 1997 року, вже більше 20 років, і є фактично засновником годинникової галузі в Україні. Так сталося, що Україна не мала власного виробництва годинників, і наше підприємство сьогодні є єдиним підприємством, яке серійно виготовляє наручні годинники. Вже 15 років Україна має власний бренд годинників. Годинники Клейнот вже сьогодні знають, ну, крім України, в Канаді, в Америці, в Великій Британії, в світі. Ми почали експорт 2 роки тому. Весь світ сьогодні ми можемо це бачити і на прикладі, ну, найбільшої економіки в світі, американської, надає перевагу власному виробнику. Єдине питання, які механізми для цього мають бути задіяні, це можна дискутувати, але щодо системи публічних та державних закупівель за рахунок державного бюджету, коли ми говоримо про те, що країна сьогодні є в кризовій ситуації, чесно говорячи, говорить, ну, відкрито треба говорити про втрату території, втрату ринків, втрату людей, і це сьогодні реалії сьогодення. І в цих умовах не використовувати механізми, скажімо так, підтримки власного виробництва, це, на мій погляд, є, ну, як мінімум, просто недогляд. У мене питання, чи є чесною конкуренцією між виробником, який має видатки на ті ж приміщення, комунальні видатки, енергетичні ресурси, платить офіційну зарплату співробітникам і, умовно скажемо, посередникам, який може себе позиціонувати як виробник, не маючи відповідно тих видатків. І ми фактично говоримо про теж таку конкуренцію, скажімо так, між... Все одно цей посередник, ну, в нашому випадку, замовляє годинники в Китаї. Це зрозумілий сьогодні механізм, він сьогодні відпрацьований і нема проблеми замовити в Китаї годинники будь-якої, умовно кажучи, конфігурації, якості, кількості і таке інше, для того, щоб конкурувати, з, наприклад, з нашим підприємством. Це не є вже, це є порушенням того принципу чесної конкуренції. А ми говоримо про те, що державні закупівлі є майданчиком, на якому має відбуватися та сама вільна і чесна конкуренція. В умовах, яких ми маємо сьогодні, я провів таку паралель. Ну, хай мене вибачають, але коли ми говоримо, що якщо ми не годуємо власну армію, то ми будемо колись годувати чужу армію. То те ж саме, мені здається, можна сказати і про промисловість. Якщо ми не будемо підтримувати і годувати власну промисловість, то ми таким чином годуємо і підтримуємо промисловість інших держав. Саме тому я підтримую законопроект «Купуй українське, плати українцям» 7206 і закликаю народних депутатів України і громадськість підтримати цю ініціативу.